Drogi Vladyko Edwarde, szanowni otcy ta bogoposwiaceni osoby, droga młode, drogi braty i sestry. Otto Faber, jaki перейшов з англіцизму на католицизм, сказав про свою попередню спільноту так. Відколи ми вигнали Матір Божу за двері, наше християнство почало висихати щораз більше. Воно почало вегетувати. Якщо ж воно знову захоче зацвісти, ми повинні знову увести до англіканської церкви Діву Марію. На щастя, ми, католики, не викинули з нашого життя Божої Матері. Ми не сказали, як протестантському Русі, що її не потребуємо. Ми завжди приходимо до неї, потребуємо її опіки. Тому наша зустріч в цьому році проходить під гаслом «Ось я, слугиня Господня, нехай мені станеться по Твоєму слову». Ця добре вам відома відповідь Марії, яку вона дала архангелу Гавріїлу в часі благовіщення, стає сьогодні закликом і для нас. Ми приймаємо ці слова як вказівку на дорозі життя. Адже Бог закликає нас до того, щоб ми, як Марія, відповіли на Його Слово і самі стали знаком, свідками і знаряддями виконання Його волі, щоб ми показали Євангеліє тим, які Його не знають чи негують ним. Ми приймаємо сьогодні ці слова Марії разом з усією її вірою, завдяки якій вона змогла прийняти Боже Слово. Ми захоплюємося її великою відвагою, яка дозволила її, незважаючи на багато питань та сумнів, погодитися прийняти своє майбутнє життя, яке ставало для неї великою таємницею. Коли ми приймаємо ці слова, ми повинні довіритися Богові і відважно прийняти Його запрошення до участі в справі спасіння, тобто в наближенні навчання Ісуса іншим людям. Святий Йоанн Павло ІІ на зустрічі з молоддю в Дамаску сказав: «Завжди намагайтеся мати близькі відносини з Господом життя, вірно перебуваючи в Його присутністі на молитві, пізнаванні Писання, участі в Євхаристії та через таїнство сповіді. Таким чином ви будете формувати і зміцнювати в собі внутрішню людину», як писав про це апостол Павло. Щирий зв'язок з Христом – це секрет плідного життя, бо воно зосереджується на тому, що є справді важливе – на діалозі з тим, хто є нашим Творцем і Спасителем. Завдяки цьому ваше життя не буде поверхевним, але глибоко закоріненим в цінностях духовних, моральних і людських, які є суттю всякого існування і всякого життя. Мої дорогі, француз Даніел Анже в 1950 році вступив до ордену Бенедиктин. Він вивчав філософію і богослів'я. 20 років він провів на місіях в Руанді. Аж у 49 років прийняв свячення і став священником. Він заснував міжнародну школу молитви, яку назвав «Молоді світло». Він провів
220 євангелізаційних подорожей до 42 країн. Став автором багатьох книг на релігійні теми, які скерував до молодих людей. На одній з зустрічей він розповів про євангелізацію в одній зі шкіл Франції, яка була відомою і навіть більше, і яка гордилася з того, що була цілком атеїстичною. Молодь не виражала зацікавлення тим, про що він говорив. Відкрито показувала свою байдужість. І тоді він почув: «Даніел, сьогодні так жарко, ми змучені. Прийде в інший день, тоді послухаємо тебе». Один з хлопців підійшов до нього і з насмішкою сказав: «Ти говориш нам про Бога, то покажи нам того свого Бога». Даніел, не задумаючись, сказав йому: «Добре, прийди до нашого храму у вівторок на 17-ту годину». Коли отець виходив з класу, думав, що я йому покажу. В цій годині завжди відбувається адорація і свята меса. У вівторок, коли отець проводив виставлення присвятих дарів, він побачив цього хлопця в храмі. Адорація закінчувалася особистим благословінням кожного присутнього. Коли Даніл зупинився з монстранцією перед тим хлопцем, він гаряче молився про віру для нього. А після святої меси хлопець прийшов до нього і сказав, що вірить. Для отця Даніла це був справжній шок, але так було. Згодом цей учень привів до церкви кількох своїх товаришів. Це свідчення отця Даніела є для нас зміцненням і разом з тим підказкою, як євангелізувати сучасний світ. Не треба чогось надзвичайного. Вистачить вірити. Бо чим же він привів до Бога цього хлопця? Лише вірою і молитвою. Він також колись пішов за Божим Словом, як Марія, і сказав Ісусові: «Ось я, нехай в моєму житті все буде згідно з Твоїм Словом». Він також колись віддав Ісусові своє життя і став свідком Євангелія. Отже, що заважає нам в тому, щоб зробити так само? Що зважає нам запросити друзів до храму і показати їм пресвяте таїнство? Щоб молитвою і нашою поведінкою показати свою віру? Адже Ісус сказав: «Отак нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі». Тому повертаємося додому, будучи свідомими свого покликання до свідчення про свою віру в Бога, який є істиною, дорогою і життям. Повертаємося у наші сім'ї, парафії, школи, як справжні християни, які читають святе Писання, моляться і приймають багатство святих таїнств. Часто приступаємо до святого причастя, щоб крокувати через життя з Ісусом, бо Він пообіцював нам так: «Хто йтиме за мною, не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». Нехай усіх нас перебуває світло Христа, щоб ми будували Боже царство правди і добра, царство любові і прощення, царство миру і взаємноповаги. Нехай це стане плодом цієї нашої зустрічі і принесе нам радість ставання Христовими учнями і свідками Христа.